Ось і все. Гар. А, не підходь до нас. Ми знаємося на кунг-фу. Провести майстер-клас. Ага, це ваші останні слова. Жах, що ж буде далі? Хто переможе? Так, Люба, тобі вже давно час спати. О, ти вже годину маєш бути у ліжку. Вимкни планшет. Мерщій. Солодких снів, Люба. І тобі, розумниця. Гадаю, вона пішла. Чим там усе завершилося? Ну, ми переглянули ще 5 хвилин. Ого! Я бачу тебе! О-о-о! Тепер вона прийде по мене! Треба було вимкнути! А, ось ти де! Ха-ха! А, йди! Припини волати, бо я зараз оглухну! Ти! Аго, Фредді! А, як ти тут опинився? О, ні! Катнепе, ти врятував мене! Ура, дякую тобі! Ось би й мені стати такою, як ти. Я можу тобі з цим допомогти. Ходімо зі мною. Люба, дивись, кого я привів. Нічого собі. Привіт, крихітко. Ласкаво просимо до нашої сім'ї. Трум-трік. Це ще не все. О, що ж там? Маємо спеціальну книгу для тебе. О, крутезно. Хочу макіяж. Ось так буде значно краще. Та ти в нас мисткиня. Так, дійсно стало краще. О, Люба, я така рада. І я. Хвилинку. Гадаю, хтось прийшов. Піду перевірю. Цікаво, хто там? Ого, оце так сюрприз. Нарешті вона прийшла. От так. Я все життя про неї мріяв. О, такої. Важенька. Потихеньку. Ух, майже доніс. Ще трошки. Фух. Та-дам. Ова, кіхтеточка! Чи ти бачила? Така велика! О, так, чудова! Любий, твоє обличчя! Що? Ой, геть забув! Треба ж було на комусь експериментувати! Начебто це все! Знову гармидар! Не хвилюйся, зараз і сліду не залишиться! Трум-трік! Чи так краще? Значно! Тепер до роботи! О, так, раюю! Така текстура! Няу! О! Так, ти лиш поглянь, сила селенна хутра. Воно нам знадобиться. Я зможу зробити з цього рукавички для нашої крихітки. Почнімо. Шиваємо все вздовж краю. Чудово. Рр, я тебе так просто не відпущу. Ова, хіба ж не краса? Люба, йди сюди. Вже тут. Ова, це мені? Дякую, матусю. Хочу побачити, який вони мають вигляд на тобі. Крутезно. Суперово. Ну, ми заглянемо до списку. А ось і наступне завдання. Ого! Ну, ми хоч ж дізнаємося. Побачимо, що нам випало. Ага, нам потрібна вода. Опускаємо, і відбувається магія. Тепер знімаємо плівочку. Далі нам потрібен топ. Час для обіду. Моє улюблене. Смакота неймовірна. А? Чого вам треба? Чи позичиш? Агова, якщо я забруднюся? А тепер трохи шерсті. А, що ти робиш? Потерпи трохи. А, годі. Мабуть, мені цього вистачить. Навіть поїсти нормально не дають. Так, про що це я? А вже ж, риба. От то вже скупе. Дарма, я й так впораюся. Трум-трі, гадаю, доволі непогано. Крихітко, чи готова приміряти? А вже ж, тоді лови. Ова, і мені подобається. Маю неперевершений вигляд. Рада це чути. Агу, татку. Так, Люба, риба суперова. Ой, тобі, аби поїсти. Що? Кого там ще вітром завіяло? О, Фредді! Аго, зачекай! Спробуй на це! Я так і знав! Оголонь, друже! Ха-ха, я тебе здолав! Чи він живий? Чудово! Тільки цього мені й не вистачало! Полеж наразі тут! Маю ще справи! Ха-ха! Незабаром буде чистенько! Отак, прибираю з ночі до ранку! Так-так-так! Гар! Що? Не боїшся? Гар! Що не так? Я ж наче моторошний. Агов! Гар! Фредді? Чудовисько! Рятуйте хто-небудь! Ауч! О, а я це скрізь шукаю. Агов, повернися, негіднику! О, ні, забирай, що хочеш.
Любий, це я. Бачиш? Фух, а я вже злякався. Не роби так надалі. Як справи? Дивись, що я тобі змайструвала. Чудово, чи можна приміряти? Ще й питаєш? Тром-трік. Готово? Така повітряна. Дякую. Час звіритися з нашим списком. Чи готова? Ходімо, хочеш. То що там маєте? Ого, ви далеченько зайшли. Так, час вибрати вушка. Виберемо випадково. Тром-трік. Що випало? О, мені дуже шкода, Люба. Ну, ще раз. Може пощастить? Так, ура! Чудово. А ось і твої вушка. Танець переможців! Ну, покажу, як треба. Оу, є! Ага, любий, твій хвіст. Що? А, жахіття! Що вранці він був на місці? Як так сталося? А? Що? То й куди ти його подів? Мабуть, це вчинив Фредді. Він мій ворог номер один. Я йому влаштую судну ніч. Любий, не передай куті меду. Скуштуй. Чудово. А що це таке? Почуваюся неймовірно сильним. Тепер він начуватиметься. Я стану таким сильним, що Фредді буде не переливки. Ох, допоможіть. Любий, та вона важить щонайменше тонну. Мені її не вдасться підняти. Вона мене зараз розчавить. То що нам діяти? О, поглянь. Сила залежить від уподобайок? Я все зрозуміла. Тоді, друзі, нам дуже потрібна ваша допомога. Прошу, поставте вподобайку, щоб тато Кетнем вибрався з-під штанги. Мені відкрилося друге дихання. О, будь ласка, поставте ще трохи вподобайок. Я взяв її. Ох, ти такий сильний. Все, тепер тому Фредді гаплик. Стережися, волохатий. Впевнений, він незабаром прийде по нього. Тоді я його й зловлю. Ха! Ось де він сховався. Недовго тобі лишилося. Він, напевне, купиться. Головне не привертати зайвої уваги. О, що це? Все йде як по маслу. Ха-ха! Хекс, що? Поверни! Сам поверни. Не вийде. Тайм-аут. Чого це? Мені треба більше сили. О, так. Із силою вподобайки в тебе немає жодних шансів. Поверни мій хвіст. Ха-ха, моє верхнє. Перемога моя, Фредді. Трястя. Ау, чому зажурився? Відчепись. Та не ображайся, адже переможців не судять. Ля-ля-ля. Погляньте, хто повернувся. І не сам. Гей, любий, ти зробив це? Я не сумнівалася. О, мені потрібен такий самий хвіст. Але ж я щойно його повернув. Не віддам. Ти не зрозумів. Мені потрібен маленький хвіст для крихітки. Любий, ти полий рослини, а я тим часом пошукаю щонебудь підходяще. То що, чи всі напилися? Чудово. О, любий, що з ним не так? О, треба пильнувати, любий. До речі, це чудово підійде для хвоста. Треба лише обшити нашу лійку тканиною. Трум-трік! Просто ідеально. Тепер можна обгортати. Такий м'якенький. Переходимо на другу швидкість. Пречудово. Гадаю, дитині сподобається. Залишилося тільки скріпити запчастини. Вперед! Готово! Вдалося краще за те, що я собі уявляла. Але як його закріпити? Нема питань, є одна ідея. Ну ж бо, готово. Прошу. Ти просто золоце. Накручуй мій хвіст готовий. Крихітко, підійди до мене. О, так, мамо. А, клубочок. Так, тату. Від мене годі втекти. Ха-ха. Воно просто як кошенятко. Нехай грається. Це тобі. Так, крутизно. Такий м'якенький і пухнастий. Ну, я допоможу. То що? Чудово. Він бігає за мною. Ти така чарівна. Ой, зачекай. Твоє взуття. Чи з ним що-небудь не те? 91. О, Люба, підійди до мене. Я дещо вигадав. Чи це справді безпечно? Готово! Ти ж просто зв'язав мені ноги! Що? What? О, Кетнепе, це геть не годиться! Трум-трік! Ого! Рідна, зачекай! О, схоже, я там зайвий. Але я можу стати до помочі.
Так, що це таке? Шкарпетка? Чудово! Фух, я страшенно розхвилювалася. Люби, що ти робиш? Ага, гетри! Тримай, Люба! Ува, це, напевне, краще за нитки. Ну, ма, я тобі допоможу. Має бути гарно. Так, вони тобі пасують. Ура, і тато допоміг. Хочеш таке саме волосся? Маю фарбу. Будеш викопана я. Це погана ідея. Ух, ми ж потім не відмиємо. Він несправний? Якось дивно. Закінчився чи що? Чи ковпачок засмітився? Ну, за що це мені? Ха! Кетнепе, припини! Я ж просила! Ой, ти геть все робиш не так. Годі вже. Буває. Мої чудові кіски, як тобі? Ура, мені подобається. Тоді отримуй, просто краса. Ува, вони дуже гарні. Дякую, мамо. Це ще не все. Ну, ми поглянемо, що ще треба. Гаразд. Як щодо рибки? Апетитно. Забирай. А тепер вирушай в коледж. А як прийдеш, ми продовжимо. Гаразд, я незабаром повернуся. Все-таки ми чудові батьки. А тепер можна й перепочити. Ах, чи ти маєш бажання вмитися? Та якось ні. Втім, гаразд. Це миттю. Все, як новісінький. Справді? Чи то ми на когось чекаємо? Начебто ні. Гаразд, тоді ходімо і перевіримо, кого це до нас вітром завіяло. Ходімо. Любий, ти лиш поглянь. Невже це те, про що я думаю? Така мила дитина. Все вирішено, вона наша. Проходь, любий. Привіт, а можна з вами жити? Я хочу стати такою, як ви. В такому разі я знаю, що робити. Поглянь. Тепер тобі відомо про кожен крок, потрібний для того, щоб стати справжнім Кетнепом. Спершу макіяж. Як тобі мій? Ну, ми зробимо. Ти така гарнюща. В мене вже все готове. Любий, почнімо. Чи повториш? Ще пак. Прошу. Мій шедевр готовий. Що скажеш щодо цього? Дякую, татку. Прошу. А вдалося дійсно нічогенько. Крутезний фемілі-мейк. Люба? Зробімо світлину на згадку. Щоб стати Кетнепом, тобі потрібні лапи. Такі небезпечні, як у нас із мамою. Так, за таким манікюром ліпше стежити. О, так, і не кажи. Аго, не дари меблі, поганий коте. Я для кого придбала кіхтеточку? Вибач, Люба, забув. Але вона така нудна. Сам ти нудник. То що, крихітко, покажи лапки. Що ж, це терміново треба виправляти. Я за. Тільки налаштуюся. Ти що, не можна гризти нігті? Це не гігієнічно. Є кращий спосіб. Ти лиш поглянь на фрезер. Ми все миттю підрівняємо. Так, як новісінькі. Дякую, мамо. Рада допомогти. Аго, тату, чи тобі поточити пазурі? Ні-ні, я чудово впораюся. Бачиш? Тато такий кумедний. Люблю тебе. Ну, ми продовжимо. Обводимо твої ручки, щоб виготовити рукавички. Я навіть тканину підібрала. Чудово! Тримай, мамо! Дякую, Люба, саме вони мені потрібні. Вирізуємо нашу заготовку. Гарно вдається! Так, крутезно! Фух, впоралися. Приміряєш? Ува, вони ідеальні! Мрняв! Неймовірно! Рада, що тобі подобається! Люба, поглянь, що дістав! Це ж квитки до цифрового цирку! Саме вони! Нарешті ми туди потрапимо! Мала, ми незабаром повернемося! Хоч ж, доки я не подерла канапу! Ми дуже давно мріяли потрапити сюди! І нарешті ми тут! Ані руш, вам не можна! В нас таке правило! Взагалі-то маємо квитки! І ще дещо! Гарр! Оу! Ходімо, шлях вільний. Вже й кортить все побачити. Солодких снів. Ми йдемо. Так, чудово. Йди повеселися. Я миттю повернуся. Дякую, що підіграла. Нема питань. Звертайся. Тут дійсно вже все. Люби. Трясся. Що це було? Не зважай. Вона сновида. Ти мене сьогодні балуєш. Ми повернулися. Чи ти скучила? Це їжа? О, такої. Не все прибрав. Любий, так неохайно. Поглянь, чистота. О, такої. О, здається. Любий, не тримай в собі. Грудочка вовни. Я все. Вибачте.
До речі, нам саме не вистачало взуття. Гадаю, це можна виправити. Трохи кмітливості і готово. Лапки готові. Сонечко, гадаю, вони тобі пасуватимуть. Ова, дякую, такі теплі і м'якенькі. Це чудово. Дякую. Сюрприз. Це мені? Дякую, Люба. Мені так приємно. О, щось тату затримується. На нього не схоже. Я миттю повернуся. Любий, ти тут? Ой, за цією біржею годі встежити. Оце так запах. Любий, так не можна. Аго, не заважай, я майже закінчив піщаний замок. То мені його зламати чи що? Що це з тобою? Може, хочеш пограти? А я не відмовлюся. Гаразд, тоді ти подаєш. Зараз я покажу тобі клас. Ой-ой, не відіб'єш. Ого, оце так подача. Вибач, гадаю, я передала куті меду. Тепер, ну, моя. Гаразд. Тоді лови. Няу. Ауч. Оце так удар. Гадаю, бейсбол – це не моє. О, поглянь. Здається, я дещо зматикувала. А вже ж. Я зроблю кепку для нашої малої. Обгортаємо бузковою тканиною і закріпимо клейовим пістолетом. Сподіваюся, мені все вдасться. Додамо дещиці яскравості. Козирок має виділятися. Прибираємо все зайве, начебто непогано. Так, їй, напевно, сподобається. Чогось ще бракує. Точно вушка. На поролоні розмічаємо трикутники. Готово. Тепер вирізуємо. Трум-трік. Добре, хоч що в нас ще залишилася тканина. Проклеїмо все як слід. Вдалося прочудово. Завершальний штрих. Ну, ми приклеїмо вуха до кепки. Фух, впоралися. Все, вже й кортить показати дитині головний обір. Ува, любий, як тобі? Нічого собі, така краса. Ходімо до крихітки. Ти просто красуня. Припини. Привіт, сонечко, ми вдома. Маємо для тебе подарунок. Дякую, це крутезно. О, ледве не забула. Погляньте, я намалювала сімейний портрет. О, дуже гарно. Дякую, крихітко. Любий, гадаю, час. Згоден. Маємо подарунок. Ох, з дороги. Оце так важенький. Ох, моя спина. Ауч. Любий, чи все добре? Ну, помасажую. О, так приємно. Аж сироти по шкірі. Сподіваюся, тобі полегшало. Так, він досі тут. Мій костюм для навчання. Гадай, дитині він пасуватиме. Приміряй. Так, дякую, матусю. Ова, він просто ідеально пасує. Крутезно, це просто чудово. Тобі в ньому дуже гарно. Ви лиш погляньте, викопана мама. Я вас так люблю. І ми тебе. Ох, тільки не спина. Квитки до океанаріуму. Чудово, ходімо, хочеш. Ти лиш поглянь, сила селена риби. Нічого собі. Тут же можна наїстись досхочу. А я страшенно зголоднів. Я також. Любий, ти куди? На підводну риболовлю. Ха, майже вполював. Стривайте, а як дихати? Допоможіть! Тримайся! Я витягну тебе. О, ні, що тут написано? Замок відімкнеться за вподобайки? Друзі, допоможіть мені дістати тата Кетнепа. Якщо ми не поквапимося, то він просто потоне. Поставте вподобайку, щоб ми витягли його звідти. Чудово, не можна гаяти жодної хвилини. Тримайся. Ох, це було небезпечно. Ти як? Дякую вам, друзі, ви мої герої. Команда! Було весело. Ой, здається, мала заснула. Поглянь лиш на це пухнасте янголятко. Така миленька. Тільки тихіше, не розбуди її. Ми майже в кімнаті. Так. Ай-яй-яй! Вибач, Люба, я не хотіла. А вже ж, ми зовсім забули про хвіст. Може, змайструємо для крихітки? Гаразд. Чудово. Нам потрібна заготовка. Довга кулька підійде. А що як лусне? Отакої. Готово? Та не дивися так. Гадаю, цей колір краще личитиме. Трум-трік, гадаю, пасуватиме. Я би так не сказала, хоча може спрацювати. Треба все з'єднати. Дай мені. Гадаю, мені знадобляться обидва хвости. Трум-трік! Ось бачиш, мені вдалося. Любий, що не так? Чи вже все добре? А? Ой!
Доброго ранку. Прокидайся, Люба. Ми дещо для тебе підготували. Сподіваюся, тобі підійде. Дякую, мамо. Хвіст просто приголомшливий. Такий довжелезний? Неймовірно. Я рада, що тобі подобається. Люби, зараз нас дожену. Тобі від мене не вдасться втекти. Припини башкетувати, ти вже не дитина. Стоп, гра. О, поглянь, Люба. Півмісяць просто як у нас. Ти, напевне, наша доню. Трум-трік. Так, чудово. Трум-трік. Зараз зловлю. Зачекай. Аго, куди ж ти? Постривай у мене. Оце ти кумедний. Оце ти виробляєш, татку. Ну, ми пограємо у схованки. Цур, ми ховаємося. Я йду шукати. Куди вони поділися? Зараз знайду. Може, вони за канапою? Або ж за шафою? Вам від мене не втекти. Почну шукати їх трохи згодом. Нарешті мені нічого не буде. Буду дерти канапу, то схочу. Отак, дуже добре. Час для експериментів. Поглянемо, що буде. Ха, можна розливати молоко, і мені нічого не буде. Ха-ха-ха. Знову він за своє. Я йому влаштую. А-ха-ха, так весело. Найкращий день у житті. Катнепе, ти сам напросився. Воно що в мене за спиною? А, тільки не це, треба рятуватися. Якщо хутенько все поприбираю, гадаю, вона не стане мене сварити. Оце я накоїв. Хш, ні за що. Ти мій єдиний затятий ворог. Я із віником впораюся. Треба мерщій все поприбирати. Фух, гадаю, встиг. Страшенно втомився. Ого, ти що, все поприбирав? Жодної порошинки. Непогана робота. Ну ж, бо ти все ще водиш. Один, два, три, я йду шукати. Де вони? Ага, а ось і малеча. Попалася! Що? Але де вона? Не збагну. Тобі не вдасться втекти. Знову нікого? Гадаю, вони мене намагаються ввести в оману. Все, тепер напевне спіймаю. Не втечеш. Все, здаюся. Ага, не ображайся. Залишилося знайти дитину. Куди вона сховалася? Я обшукав уже всю кімнату. Може, вона в шафі? Що це? А, Люба, рятуй! А, порохотяг! Любий, він йде просто на нас! Не чіпай нас, ми такі молоді! А, забирай її! У них батьки в небезпеці, я мушу щось вдіяти. Я вже поруч. Ти наша рятівниця. А ти гидкий порохотяг. Бе-бе-бе. Тобі не місце в нашому домі. Так, завдай йому бобу. Крихітко, а ось тобі значок за наш порятунок. Ура, дякую, мамо. Я така рада. Ге-ге-гей. Трум-трік. Наша крихітка подорослішала. Крутезно. Погляньте, ще одній дитині потрібна наша допомога. Варто поквапитися. Так. Не бійся мене. Я твій друг. Тільки не наближайся до мене. Трум-трік. Ова, я почуваюся краще. Дякую, Кетнепе. Ти такий хороший. Трум-трік. Ова, крутезно. Гайда, грати разом. Ага, так весело. Ти такий крутезний. Хочу бути такою, як ти. О, це можна влаштувати. Головне – дотримуватися списку. Чудово, почнімо з рукавичок. У мене тут є пластилін для кігтів. А ще нам знадобиться тканина. Подушка годиться. Трум-трік. В мене все готове. Ну, ми їх з'єднаємо. Дякую, Кетнепе. Ото вони крутизні. Мені дуже подобається. І ми виконали перший пункт. Чудово. Ти найкращий. О, ні, сестра йде. Ховайся. Тільки не це. Еге ж, сестричко, чи тобі вже краще? О, привіт, так? Дякую. Той гаразд, мені час іти. Не нудьгуй. Вона пішла, можеш виходити. О, зі мною все добре. Поглянь, крутезно. Ще й як. Тепер ми зможемо піти разом в коледж. Чи ти не проти? Ходімо. Ось ми у коледжі. А, отримуй! Благаю, припини! Аго, це не смішно, чи ти її не чув? Не лізь до мене, збагнула? Все! Ти в халепі! Ха-ха!
Зупиніть його хто-небудь! Все, з мене досить! Не кривди малу! Що далі, га? Чудово! Це тобі! Хвилинку, що це було? Величезний кетнеп! Тепер моя черга! Що ти накоїла? А, відпустіть мене! Трум-трік! Дякую тобі! А це тобі за допомогу! Так, вушка як у кетнепа! Дякую! Гадаю, вони теж є в списку! Готово? То що, кетнепе, ходімо додому! Чудово сьогодні було! Ти так допоміг? Час приміряти вушка! Вони мені гарно пасують! Мені вже все набридло! Знову гармидер! І ця дурникувата іграшка! Мені треба розслабитись! Є! То що, сестричко, поглянемо, як тобі таке! І надалі не заходь на мою половину! Ха-ха. Ото невдаха! Ти за це відповіси! Краще би ти цього не робила! О, миленька іграшка! Так буде ще краще! І не дякуй! Ух, навела лад! Залишилося дочекатися молодшої! Трясця! А-а-а! Як це сталося? Ауч! Я вскочила у власну пастку! Все через тебе, дурникувата іграшко! Трясця! Вона в мене отримає! Оу! Та скільки можна? Ага, отримуй, кроте! Аго, малече, забирай собі! А? О, ні! Тільки не він! Не треба! Гаразд! Мені час іти! То що, подобається? Привіт! О, ні! Схоже, ти нічого не збагнув? Я ж пожартував! Хороший хлопчик! Це вже зайве! Ове, ти врятував мене, дякую! Аго, ані руш! Він невиправний. Тепер час навчити науки ту злючку сестру. Трум-трік. Так ось де він. Час іти додому. Оу, прибираєш? То й звідки тут взялося стільки сміття? Так тобі й треба. Моя улюблена сукня. В ній я, напевне, стану королевою коледжу. О, алло, хочеш, розповідай. Фух, нарешті поприбирала. Привіт, крихітко. Може, зробимо тобі костюм? Якраз маю матеріали на похваті. О, це годиться. Такий самий колір, як і в мене. Почнімо. Завжди, це ж сукня сестри. Ну, ми приберемо тут. Чудово. Трум-трік. Ова, крутезний. Дякую тобі, кетнепе. Тоді можемо викреслювати наступний пункт. А ми молодці. Ой, поглянь, скільки сміття залишилося. Гадаю, мені від неї попаде. О, ні, вона повертається. Що? Де моя сукня? Твоїх рук справа? Вибач, будь ласка. Ні за що, це моя випускна сукня. Благаю, не роби цього. Що це ти верзеш? І з ким ти розмовляла? Ух, минулося. Я зараз зателефоную мамі, і тобі точно буде не переливки. Зупинись, не треба. Ще як треба, ти зіпсувала мені сукню. Не гарячкуй, візьми це! О, дякую! Ова, такий розкішний топ! Це було близько! Дякую! А? Що? Я ж тебе викинула! Цього разу я, напевно, тебе позбудуся! Добрий день! Я хотіла би повернути іграшку! О, в хорошому стані! Гаразд! Прошу! Ого, сила силен на грошей! Дякую! На все добре! Так-так-так, це сюди! Прошу! Дякую! Такий чудовий день! Опчхи! А-а-а! Ого! Готово! Це вам! Дякую! А тепер мені час іти. Ура, ти повернувся! Я страшенно за тобою скучила. Поглянь, що я намалювала. Ну, ми підпишемо. Друзі назавжди. Крутезно!
Повернімося до перетворення. Як щодо макіяжу? Готова? Де косметика? Чудово! То я стану схожою на тебе? А вже ж! Дякую, Китнепе! Ова, чудово! Гадаю, це сестра. Ага, це Лол. Трясця. Ага. Що? Ні, ти чіпала мою косметику, Либонь? Як ти посміла? Навіть не спитала дозволу. Ну чому ж вона така злостива? Крихітко, не переймайся, все буде добре. Маю для тебе сюрприз. Та-дам! Ова, так гарно! Проте ми ще не завершили макіяж. Друзі, допоможіть, будь ласка. Поставте вподобайку, щоб я змогла завершити мейкап. В іншому разі я не стану Китнепом. Допоможіть, будь ласочка. Ура, вдається. Поставте ще. Ова, ви найкращі. Китнепе, поглянь, ми з тобою близнюки. Чудово, викреслюй. Треба десь знайти взуття для тебе. Ну, я допоможу тобі. Так, маю трохи часу. А, хто це? Кільце? Маю ідею. Закинете кросівку, отримаєте солодкий приз. Ува, крутезно! А що тут відбувається? Я доєднаюся. Ха, я перший поцілю. Ні, я. Це виявилося простішим за те, як я уявляв. Гегей! Аго, припиніть верещати. Моя черга. Ха, слем-данк! Де мої солодощі? Пригощайтеся. Дякую. То я тоді піду. Ура, цукерки! Ні, цукерки для викладача. Ге-ге. Ото вона вредна. Бувайте! Аго, мала, я тут зібрав дещо. Хочеш поглянути? Що це? Я зібрав синьке взуття із коледжу. Гадаю, знайдеться щонебудь для тебе. О, гаразд. Буду чекати на тебе. Тром-трік, то як? Знаєш, геть не той фасон. Тром-трік, а так? Ну, поглянемо, не годиться. А так? Мені подобається. Чи тобі теж? Вибач, мала, пошукай ще. Що ти тут робиш? Іди почисти зуби. Ото вже не чупара. Фу, що то таке жалюгідне? Треба позбутися цього. Ха-ха-ха, так значно краще. Ха. Припини, аго, ти! Хто це сказав? Що? Знову ти? Але як? Відчепись від мене, невдахо. Що? Ти зачеклований чи що? Полеж наразі тут. Фух. А, гаразд, сам напросився. Ах, ти ж. То він зник? Це погано. Я розшукаю тебе. Ага, не вдасться сховатися. А-а-а! Те, що треба. Гадай, дитині вони гарно пасуватимуть. Ти повернувся? А де сестра? Ну, повернемось до перевтілення. Так, тепленькі. Ну, поглянемо. Ще один пункт виконано. Тепер тобі не страшний той монстр. Розберешся з нею? Ха, за виграшки. Чудово, тоді за мною. Поглянь, ми близько. А ти маєш рацію. Он де вона? Геть нічого не підозрює. Тільки ані пари з вуст. Нехай це буде сюрпризом. Гаразд, то я її зараз налякаю. Ну ж, бо. О, пограємося? Чудово, нумо! Без друзів мені страшенно самотньо. Зачекай, Китнепе. Що не так? Ми не лякатимемо її. Вона хороша. Нумо грати разом. Припини, агов! А як щодо мене? Ну от, я нікому не потрібен. Прощавай, крихітко. А я гадав, що ми друзі назавжди. Може, пограємо на дворі? Гайда! Ох, мені так самотньо. Чому ж та дитина мене облишила? Ходімо! Ах, я тобі цього не пробачу! А, що це? Я тобі цього не пробачу, зраднице! То сховайся від цього! Так лячно! Страшенно кортить поспати! Ого, зачекай, мала, не засинай, ми в небезпеці. Аго, прокинься. Ти хто? Він може нас почути. Я відвертатиму його увагу на себе. Аго, котику. О, ти теж хочеш погратися? Він мене помітив, треба сховатися.
Здається, я в безпеці. Може, він пішов? А, страшенно кортить поспати. Ось і все. Ха-ха. Поппі, чи з нею все буде гаразд? Татку, врятуй мене! Невже я заснув просто на долівці? Де ж дитина? Стривайте, що? Врятуй мене! А це що таке? Здається, вони пішли до шафи. Я впораюсь. Ніхто не кривдитиме мою дочку. Ха! А, просто жах! Я гадав, що скелет у шафі – то просто мовний зворот! Налаштуйся краще на битву з кетнепом! Маєш рацію, я впіймаю його! Я завдам цьому кетнепу бобу! Нехай бодай зачепить мою дочку! Відразу матиме справу зі мною! Супер, татко! Постривай! Почнімо тренування! Ха-ха, я покажу тобі, де раки зимують! Трум-трум-трік! Ха-ха! Я готовий! Що? А, відпусти мене! Будь ласка, не треба! Відпусти! О, ні! Де це я? А? Фух, це лише портрет. Якийсь дивний котик. Ось тобі. А? Що це було? Не подобається мені це. Це його голова? Я вже гадав, що жива. А, як таке може бути? Тільки не чіпай мене! Благаю! Я ще такий молодий! Ай! Тільки не це! Відпусти! Мені нема чим дихати! Оу! Все! Погралися й годі! Бридка голова! Знову? Отримуй! Дякую, ракетко! Нам вдалося! Ми перемогли! Ой, моє коліно! Так болить! Треба пильнувати! Схоже, він сам себе вколошкає! Ха! А де наша маленька гостя? О, де? Ні. Чи осьо? Трясця! Куди ж вона поділася? Я розшукаю тебе! О, ні, я гадала, він не повернеться! Сподіваюся, бодай тут він мене не знайде! Що ж вдіяти, Кісі? О, так просторо! Тс, не дай йому тебе розшукати! Я самотужки з ним розберусь! Здається, не помітив! Ну, привіт! Ха-ха-ха! О, ні, що це за газ? Щось мені зле! Оу! Ха-ха! То це й усе? Ай, припини! Хоч би добратися до зброї! Я би з ним миттю розібралася! Я тебе зрозуміла! Тримай! Кегля? Ні, інша зброя! Гаразд, зараз дам! Куркут, чи що? Це знову не те! Так, стривай! А, щось трапилося? Що це ти робиш? Я ж просила зброю! Ось вона! Як ти могла не побачити? Так би відразу й сказала. Продовжимо? Ну ж бо! Залюбки! А! Отже це? Тримай, Кісі! Клубок? Та ти знущаєшся? О, клубок! Зараз зловлю! Що? Невже спрацювало? Ага! Ух, це було близько! Кетнепе? Мяу! Залишу тебе! Молодець, мала! Ура, Кісі, повертайся, мерщій! Іду! Не так швидко! О, ні! Аби хоч помітив! Я знову в строю! Куди подівся той кетнеп? Ух, така хидота! Схоже, тут немає нічого корисного. О, то ти новенький. А, відійди! Страшенно нечемно. Я навчу тебе манер. Так. Оце так руки. Не смикай за них. Лімбо! Ха-ха, я пройшов. Ти гадаєш, я з тобою в ігри гратиму? Зузьки. Ай, я застрягла. Хух, а ти спритна? Хі-хі. Не смій глузувати з мене! Ой! О, я взагалі-то на твоєму боці! Збагну? Так, тільки відпусти!
то ти привів із собою Хагі? Чудово! А тепер лягай на кушетку. Що ти надумала? Зараз сам все дізнаєшся. Промені сюди. Аго, може не варто? Ще як варто. Трум-трік! Чудово, все вдалося. Отак. Тепер маю ще більше сил. Арррр. З Кісі впорався. Залишилося тільки дівчисько. Де ж вона переховується? Виходь! Не хочеш, поки чемно прошу? Так спати кортить. Не можна не притомніти. Треба триматися. Друзі, поставте, будь ласка, вподобайку. Мені треба багато вподобайок, щоб я не заснула. О, дякую! Вдається! Не зупиняйтеся, благаю! Вдалося! Дякую вам! Тепер дим не зашкодить мені! Так-так, я дещо чую! Не хвилюйся, крихітко! Допомога вже поруч! А ось і катнеп! Ура! Рар! Знущайся! Оближ, ти не страшний! Це так не спрацює! Як так? Ну, ми ще раз! Рар, я тебе знищу! Це так не працює. Я знаю, що ти не Хагі. Арр! Та поглянь нарешті. Що? Як це сталося? Трястя, не заважатиму тобі. Гарного дня, всіх гараздів тощо. Чому ж так? Бувай! Він викрив мене. План не вдався. Що ж вдіяти? Я так старався. О, ні. Що трапилося? Китнеп мене переміг. Ото вже рюмся. Гаразд. Маю дещо для тебе. Доведеться зробити самій. На аркуші картону обводимо силует руки. Але значно більший. Далі вирізуємо. Трум-трік. Повторюємо на пінопласті. Зафарбовуємо. Те, що потрібне для Хагі. Ідеально! Поглянь! Це не допоможе! Шкода. Ну, ми наклеїмо армований скотч на зап'ястя. Ще додамо різні елементи. Майже готово. Трум-трік. Рука гармата готова. Вмикаємо. Чудово! Ще знадобиться труба. О, а що це таке? Тепер це досконала зброя. Це що для мене? Крутезно, кортить випробувати. Ова, тепер я непереможний. І ще можна пограти в долоньки. Так, весело. Тепер я готовий до кетнепа. Ночуватиметься в мене. Проте запам'ятай, пильнуй щодо газу. Збагнув. Дякую, маммі. Так-так, то йде той кетнеп? Напевно, злякався мене. Тільки потрап мені на очі, я з тобою розберусь. Ага, сюрприз. А, відійди геть! Так нечесно, тобі не вдасться перемогти. Це ми ще побачимо. Твій газ на мене не діє. О, цей знак. Здається, я знаю, що робити. Трум-трік. Не може бути. Ага, так тобі й треба. Ну, ми додамо. Тільки не це. А, рятуйте! То що, подобається? Все, кетнепе, ти своєю відспівав. Привіт, не дістанеш мене, невдахо. Годі, тобі просто поталанило. Наздожени мене, якщо зможеш. Хі-хі. Обурливо, я мушу навчити його науки. Аго, повернися. Де він подівся? Так славно. Він у нашій пастці. Ха-ха. Куди всі поділися? О, так! А це ще що таке? Чудово, це ж кіхтеточка! О, так, добре, така приємна! Вдалося. Це наш шанс. Так і стій. Тепер моя черга. Постривай! Відпустіть! Ні за що. Розберися з ним хочеш. Ти сам напросився. Отримуй! Удар тисячі долонь! Ага, я тримаю його. Припиніть! Все, ви неабияк дошкулили мені. Час показати вам, хто тут головує. Ауч, було боляче.
Ти наступна, маммі. О, ні! То що, чи вам подобається? Ха-ха! Я вас не відпущу! Ха-ха-ха! І я все ще не розібрався з дівчиськом. Та не могла вона далеко втекти. Час для полювання. Сподіваюся, з татом все гаразд. Де ти, мала? Я мушу бодай щось вдіяти. В мене виникла ідея. Миша, іди сюди. Тепер Кетнеп ночуватиметься. Вперед, аби хоч спрацювало. Це ще що таке? Миша, іди но сюди. Я тебе вполюю. Ха, не такий він і страшний. Няу-няу. Цікаво, а з лазером він гратиметься? Вогник! Такий миленький, іди сюди. Агу, куди ж ти? Зачекай. Ага, оп. Ауч. Хе-хе, ото вже дурненький. Тобі не втекти, іди сюди. Хвильку. Ось ти де. О, час тікати. А, годі вже. А, рятуйте! Ти ж надто довго тікала. Проте тепер ти в моїх руках. Відпусти, не роби цього. Надто пізно. Прощайся із життям, крихітко. Ха! Трум-трік! Як же мені вибратися? Вдалося? А як тобі такий хід? Бз-з-з-з. Це не те. Ще раз. А це неабияк весело. Що? Знову не те. Страшенно дратує. Оу, що це було? Гаразд. Тоді я просто тебе з'їм. Га! Просто смакота. Нарешті я вгамував голод. Ах, ти ж негіднику. Поверни мою дочку. Я рахуватиму до трьох. Або пошкодуєш. Га! Отже, ти вибрався. Отримуй. Постіль, ти сам напросився. Оу, що ти накоїв? Я тобі цього не подарую. Ах, відпусти, моє обличчя. Ай. Агоу, хто це? Та що тут відбувається? Тільки не це. Прошу, не треба. А, зупинись. Благаю. Ох. Тату, таточку, отямся. А, де це я? Кетнепе? Що? То це був сон? То Кетнепа немає? Хух, неабияке полегшення. Я такий радий, що з тобою все гаразд. Маю для тебе подаруночок. Сподіваюся, тобі сподобається. Дякую, тату. Така цікавезна Барбі. Так, вона ще й русалка. Ува, крутезно. Ми будемо найкращими подругами. Так, а ти, Леді Баг, відпочинь наразі тут. Бувай! Ой, де це я? Мені нема чим дихати. Треба набрати 10 тисяч уподобайок, аби коробка відкрилася. Друзі, допоможіть! Поставте вподобайку, щоб я змогла вибратися звідси. Я вас дуже прошу. Здається, працює? Ну ж, бо ще трохи, покваптеся. Так, нам вдалося. Я вільна? А ось і киснева маска. Мене врятовано. Ох, дякую, друзі. Ви найкращі. О, крихітко, я ось де. Ау, чи ти мене чуєш? Ти така класнюща, поплаваємо. Сонечко, попалася. Не заважай мені. Ого, як ти тут опинилася? А знаєш, ти можеш мені допомогти. В мене виникла ідея. Якщо я стану русалкою, то зможу вибратися звідси. Треба зробити лише кілька кроків. Перше на черзі – це макіяж. Гаразд. Спершу, ну, знімемо маску. Жах! Від води мій макіяж змило. Чудовий привід випробувати маску. Так приємно. Кучиш, час наносити макіяж. Ага, тепер мене ніхто не впізнає. Та хіба ж не краса? Аго, як тобі, манюне? Поглянь сюди. З тобою так весело. А що це? Крихітко, час чистити зуби. Ну, мамо, якась халепа. Впевнена, що вона в захваті. Подивимося, що далі. Гадаю, це мені до снаги. Хоч мені й моя зачіска подобається. Чи сподобалося відео? Ставте вподобайку,
Напишіть коментар і тисніть на дзвіночок, щоб ми у нього задзвонили, щойно вийде нове відео.